Новобаварський район, проспект Любові Малої, звичайний багатоквартирний будинок. Саме сюди навесні 2024 року поцілив ворожий шахет та залишив мешканців без даху над головою. Унаслідок прямого влучання безпілотника було пошкоджено третій під'їзд, повністю зруйновано дах, постраждали плити перекриття та внутрішні перегородки. Споруда залишилася без вікон. Однак уже влітку тут почали здійснюватися будівельно-відновлювальні роботи, які тривають і до сьогодні. На сьогоднішній момент будівельниками було відновлено вже всі перегородки та всі перекриття в будинку. На сьогоднішній момент відбувається у нас вимощення, скажімо так, конструктиву майбутнього даху. Також будівельники відновили над третім під'їздом вентиляційну систему, так звані вентиляційні канали в будинку. Роботи на сьогоднішній день тривають. Будемо намагатися виконати всі роботи до кінця цього року. Наразі основні сили будівельників спрямовані на виконання покрівельних робіт, адже дах необхідно відновити якомога скоріше, щоб осінні дощі не змогли зіпсувати конструктив будинку. На даний момент на об'єкті знаходиться близько 25 спеціалістів, які працюють швидкими темпами. Однак у процесі відбудови не обходиться і без складнощів. Складнощі у нас тільки в одному, що після руйнацій неможливо встановити так звані скриті руйнації, які зазнав будинок після прильоту. Тому ми спочатку намагаємося виконати основні стабілізаційні роботи для того, щоб відновити конструктив будинку, а вже потім під час вже будівельних робіт з'ясовуємо, які саме об'єми робіт не були включені. Тому що під час будівельних робіт у нас виконуються демонтажні роботи, вже потім починаються монтажні роботи. І під час демонтажних робіт вже ми стикаємося з тим, що знаходимо нові об'єми, які не були видимі під час проведення інструментального обстеження або складання проєктної документації. Окрім цього, складнощі викликає і питання надходження коштів на відбудову. Пошкодженої інфраструктури у місті багато, а джерело фінансування ремонтно-відновлювальних робіт переважно одне. Майже все відновлення, яке відбувається в місті Харкові, воно відбувається за місцевий бюджет, а місцевий бюджет, як ви розумієте, не може покрити всі потребності руйнації, які у нас є в місті. Орієнтовна вартість відновлення будинку на проспекті Любові Малої наразі відома. На сьогоднішній момент договори з підрядником після проведення тендерної процедури у нас заключений на 8 мільйонів. Згідно плану, такі кошти дозволять завершити будівельно-відновлювальні роботи на цьому об'єкті уже взимку, щоб новорічну ніч мешканці змогли зустріти у своїх відбудованих квартирах. Ольга Трачук, Сергій Перець, Олексій Стеренков та Андрій Пакулов. Харків новини.